сім'ї. Ну, а от про інституційну можливість такого якогось політико-економічного рішення. Нафтогаз інституційно набагато більш незалежний від уряду, ніж той Нафтогаз, який там часів 2008 року, ну і всіх попередніх газових криз, коли політичні лідери там про щось домовлялися з Путіном, спускали це рішення Нафтогазу. Нафтогаз там же на місці в Москві розрулював всі питання з Газпромом. Чисто технічно, щось таке може відбуватися цього разу? Ну, по-перше, не може, хоча б тому, що минулого разу, коли прем'єр-міністр давав якісь такі інструкції Нафтогазу, і прем'єр-міністр, і відповідний менеджер Нафтогазу, на жаль, але вони були за ґратами. Потім їх виправдали, але мені здається, що цей урок засвоїли українські чиновники, і тому вони не будуть робити такого не зараз, не потім. Тобто посадка Юлії Тимошенко – це прецедент, який дасть можливість жодному іншому лідеру не робити так, не домовлятися з Путіним і не спускати ці рішення Нафтогазу. Я просто кажу, що це з певним чином всіх насторожує, або принаймні призводить до якогось реалістичного сприйняття світу. З іншого боку, причому я не кажу, що Юлію Володимирівну неправильно кинули за грати, я просто кажу про те, що це було, і цей факт, він викликає у державних службовців певну інституційну пам'ять, як ви кажете. По-друге, я би сказав, що 2008 року, 2009 року Нафтогаз був все ж таки не частиною уряду, а теж окремою корпоративною структурою. Просто наразі у порівнянні з тим Нафтогазом, Нафтогаз, там, зокрема моя команда, ми є набагато більш компетентними і підготовленими в деталях всіх газових відносин, і ми завжди можемо пояснити як уряду, так і українському народу, що є невигідно, наприклад, в пропозиціях Газпрому. Бо якщо, наприклад, прочитати інтерв'ю тоді першого заступника голови Нафтогазу Ігоря Діденка, який підписував деякі з контрактів, який мав провідну роль у підписанні контрактів 2009 року, він зазначає в своїх інтерв'ю, що Газпром тоді фактично обдурив Нафтогаз. Тобто Юлія Володимирівна, вона домовилася про певні речі, але потім на етапі впровадження Газпром запевняв Нафтогаз, що, наприклад, це відповідає певним європейським нормам, там, що ціна, вона є на певному рівні і так далі. А, на жаль, тоді фахівці Нафтогазу не перевірили, відповідно, ці запевнення Газпрому, і це дало змогу Газпрому, як каже сам один з очільників Нафтогазу, обдурити Нафтогаз і обдурити всю країну. От зараз такого не вийде, бо ми фахово працюємо над тим, щоб не дати цього разу російській стороні обдурити українську сторону.